Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Хороші новини вже з української території, але, на жаль, поки ще окупованої рашистами. Зокрема, сьогодні у центрі Мелітополя підірвали авто з колаборантом. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. У центрі окупованого Мелітополя на Запоріжжі сьогодні в день пролунав вибух. Підірвалася машина російських загарбників. За даними очевидців, як каже Федоров, підірвано автівку, якою користувалися рашисти. Щодо пасажирів та їхнього стану інформація ще уточнюється. Ну і так само є інформація від колаборантів, які повідомляють про те, що за попередню інформацію близько 12:13 у центрі Мелітополя на вході в парк Горького було підірвано автомобіль. Внаслідок вибуху автомобіля Renault Duster поранено двох людей, повідомляють тамтешні колаборанти, які оприлюднюють і фото згоріло машини. Russia Today пропагандистки також опублікувало фото з місця подій. Ну і крім того, власне, ще можемо побачити і відео рашистів з їхніми коментарями. От давайте дивитись, що сьогодні відбувалося в середмісті Мелітополя. Знаходимося в Мелітополі. Зараз, буквально кілька хвилин тому, була підірвана машина возле парку культури відпочинку імені Горького. Со слов очевидцев, дело було так. Значить, машина їхала по проезжей части, припарковалась и сработало самодельное взрывное устройство. Предположительно, находились внутри сотрудники спецслужб. Один очень тяжело пострадал, сейчас он находится в госпитале, у другого отрыв конечностей. Мелітополя Іван Федоров ще уточнив, що автівка, власне, яку підірвали, її було захоплено в офіцера поліції Мелітополя. І за даними мера, в авто перебував колаборант, який співпрацював із поліцією ворога і керував одним із підрозділів районної поліції. От таку маємо приємну для нас і неприємну для рашистів інформацію із Мелітополя. Ну, і ще більше про неприємне для рашистів і головного рашиста, зокрема Путіна. Ми вже говорили в нашому ефірі про те, що напередодні Путін публічно назвав вторгнення в Україну війною, і це вперше за 10 місяців війни. Путін сказав наступне, зацитую тоді, наша мета – не розкручувати цей маховик воєнного конфлікту, а навпаки закінчити цю війну. Ми цього прагнемо і будемо прагнути далі, сказав Путін. Ну, я зазначу, що в країні агресора порушують кримінальні справи проти людей, які називають вторгнення в Україну війною. І от, зокрема, схоже, і проти Путіна може, що з Путіном може щось подібне статися. Я, звісно, жартую. Ми ж розуміємо прекрасно, що цього не станеться, але так чи інакше, пітерський муніципальний депутат Микита Юфєрєв у своєму твіттері написав, що прокуратура МВС Росії тепер таки мала би порушити проти Путіна кримінальну справу через фейки про армію. Зокрема, він, власне, і подав таку заяву і написав наступне. За такі слова про війну засудили вже кілька тисяч людей. Направив звернення до органів для того, аби Путіна притягнули до відповідальності за поширення фейків про армію.